потерпають від російської агресії. Більше ніж 818 дітей постраждало в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 538 дітей загинули та понад 1280 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Це офіційні дані на квітень. А зараз ми запрошуємо до слова пані Оксана, голова 125-го відділу Союзу Українок Америки. Оплески! Пані Оксана. Доброго дня всім. Христос Воскрес! Я хочу долучитися до того, що тут було сказано. Я належу до Союзу Українок Америки, округа Нью-Йорк, я його голова 125-го відділу. Якщо би хтось хотів знати, нашій організації буде 100 років в наступному році. Я маю маленькі картки, мені цікаво. Прошу, приєднуйтеся, жіночки, дівчата. У нас сильна потужна організація, а в гурті це сила. Ми всі разом плануємо і крокуємо впевнено до перемоги. До того, що було сказано, хочу додати тільки кілька слів. Якраз сьогодні, в день, Інтернаціональний день захисту дітей, акції СУА, це молитва за дітей. Що нам тут дуже чесно і дуже гарно допомогли зробити. Про ті числа, що були сказані, я хочу тільки додати, що 19546 дітей були депортовані до Росії або до тих околів, що зараз контролює Росія. Окрім того, 2 мільйони дітей залишили Україну, а 2,5 мільйони були переміщені. Ми також знаємо 15 випадків сексуального аб'юзу дітей, які були офіційно встановлені Генеральною суддею України. Також ми знаємо, на сьогодні це числа за 29 квітня, що 3790 шкіл були зруйновані. І тепер, як ви знаєте, ми будуємо школи в Харкові, в підземеллях і так далі. Тому все, що ми можемо робити, гуртуватися, і сьогоднішня ця подія дуже важлива, і ця молитва важлива. Союз Українки, Союзу Америки має ту акцію по цілій Америці. Ми є в 27 штатах. Або сьогодні, або завтра. Якщо ви ще йдете завтра до церкви, подайте на молитву за дітей України, попросіть свого священника їх згадати. Це дуже-дуже важливо. Як ви знаєте, була прийнята резолюція забирання дітей України Росією, але резолюції замало. Нам треба всім подати інформацію, навчити, розказати, як тепер тих дітей забрати назад. І спеціально американську громаду. Ще на останньому слові хочу вам сказати про одну акцію ЗОА. Ми допомагаємо сиротинцям в країні. Окрім, звичайно, наші солдати, наші воїни, ми передаємо гроші всюди і робимо все, що можемо. Але наші діти – це наше майбутнє. І дуже багато сиріт є зараз в Україні. Сиротинці з сходу України були переміщені на захід у 22-му році. Це місце, це називається місто добра. Воно розміщене в Чернівцях. Вони почали будуватися ще з 14-го року. На сьогоднішній день нас там є 7 сиротинців.
одне місце, по-американськи це називається госпіс. Є діток, які скоро стануть ангелами. І є ще один притулок для матері і дитини. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете приєднатися до нас, будь ласка, дуже легко подивитися. Виходите на Google, місто добра, вся інформація там є. Дітки нам подарували оцей прапор. Приєднуйтеся, прилучайтеся і також приєднуйтеся до Союзу Українок Америки. Всіх вітаю. Щиро дякуємо по Христу. Видно, що трохи не їде, але дуже влучна назва «Ангели тримають небо», бо завдяки молитві, завдяки ангелам, які його, власне, тримають, вони є духовні особи. У Святому Письмі, коли вибраний народ, Ізраїль, а ми є теж вибраним народом через хрещення, отже, коли вони молилися, і коли була боротьба між ними, римським окупантом, і Мойсей молився, піднімав руки до неба, і коли він тримав їх до гори, вибраний народ перемагав. Коли дух упадав, його руки опускалися, то перемагав.